Друзі, буквально коротко, давайте згадаємо, про що ми говорили минулі три тижні. А саме ми говорили відносно Євангелія від Марка, 13 розділу. Ми говорили про декілька речей і, можливо, сьогодні... Можливо, сьогодні в нас вийде ще подивитися презентацію, можливо, хоч декілька таких штрихів побачимо, можливо, встигнемо там підготовити, щоб воно було. Да. І взагалі ми говорили по Євангелію від Марка, 13 розділ. Буквально коротко нагадаю, про що ми говорили. Взагалі весь цей контекст, який ми розглядали, був відповіддю на питання учнів. І це 13 розділ, перші два вірша. «Подивись, учителю, яке то каміння, що за будівлі». Ісус сказав, чи не бачиш великі будинки ці, не залишиться тут навіть камені на камені, які не зруйнуються. Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті, Петро, Яків, Іван і Андрій, скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли це виконатись має. І все те, що далі Ісус розказував, він розказував про кінець, який чекає Єрусалим, і також про кінець наближення Його царства, про час, який Господь приготував для свого народу. Ми з вами розглядали ці всі контексти, всю подію. По-перше, ми говорили про те, що євреї не очікували Месію так, як він явився. Вони очікували Месію, який прийде, встановить трона свого міцно, який буде править залізним жезлом, який знищить цих ворогів. І вони буквально цитували, так як читали Ісаї 61 розділ, але ми маємо розглядати його в світлі того, як читав його Христос. І він зробив цю паузу перед днем помсти, після дня благоприємного. Сьогодні день благоприємний, і потім настане день помсти. І все те, що далі говориться, вже підводить нас до дня помсти, про який ми читали. Конкретно ми говорили, що це був предмет обговорення євреїв, це сьогодні предмет обговорення нас, але це та таємниця беззаконня, яка вже в дії, але ще не виконалася. Це те саме, що сказано муки породільної. Вони не виконалися, але весь світ вагітніє цією думкою, і ця ідея розвивається і розвивається. Зло у світі набирає обертів, але це ще не фінальна битва. І ми говорили про декілька речей, ми говорили про те, що євреї тішилися майбутньою перемогою, і це буде насправді. Вони очікували предтечу, і вони бачили його. Але ми бачимо останні події, чим обумовлені. Об'єднання народів про Месії, знищення повсталих, потім Господь знищить повсталих проти нього, відновлення Єрусалиму, повернення всіх розсіяних євреїв в Ізраїль, Палестина стане центром світу, і всі народи будуть підкорені Богу, царство Месії буде вічним, це буде нова епоха праведності Божої слави. Тобто все те, про що Христос говорив, що буде в останні часи. Після цього ми з вами говорили інша тема, друга, це надія посеред безнадії. Надія посеред скорботи. І те, що ми з вами звернули увагу, що як в останні часи в цій семилітній скорботі буде надзвичайно багато лжехристів, буде скуплення воєнних дій, слухів, народ на народ, царство на царство, видадуть на суди, будуть ненавидіти за ім'я моє. І це те, що ми сьогодні фактично бачимо. Ми говоримо так, чи не цей час зараз, але оце вагітність, яка сповниться, яка виконається сповна тоді, коли прийде семилітня скорбота. Конкретно ми про це говорили, можете прослухати ці проповіді для того, щоб нагадати собі. Але що буде за надія посеред цієї скорботи? Ми говорили, посеред надія, найвеличніша скорбота буде обумовлена найвеличнішою надією. А саме, Євангелія буде проповідано для кожної людини. Кожна людина за ці 7 років почує Євангеліє. Дух Святий буде активно діяти в цей час. По-іншому, чим зараз в церкві, Дух Святий в церкві буде забраний, але він буде по-інакшому діяти, схоже, як в часи Старого Завіту, але дуже активно.
Господь дасть надію на визволення від скорботи. Господь дасть надію посеред цим скорботам вистоять людям, дасть сили. Господь дасть надію на чудесне проведення. Господь чудесним чином буде вкорочувати дні, буде давати оцю темноту під покровом ночі, буде заховувати євреїв і також віруючих в ім'я Ісуса на той час. Надія на Слово Христове буде проголошуватися, буде міцним і буде мати свою зміцняючу силу. Ті, хто будуть Слово Христове буде реалізуватися в останній час. Тому Господь заранше піклується про тих, ми говорили оцю думку, Господь піклується дуже сильно за тих, хто через декілька днів розіпнуть його. Це дуже важливо було, він вводить цей контекст. Минулого разу ми говорили про те, що Господь дає простір для кожного індивідума, для кожної людини, яка очікує Христа. І в цьому просторі ми можемо прославляти Його. Той день і той час прийде непомітно. Ми говорили, що це якраз оці події, якими буде започаткований оця 70-та седміна для ізраїльського народу. Коли буде встановлене поклоніння, коли буде воно припинене, коли буде гоніння, але в цьому всьому буде і для велика надія також. День і час, ми не знаємо, який це, і саме тому ми сьогодні повинні бути готові. Саме тому ми сьогодні повинні служити в дарованому нам просторі. І це дає нам заклик пильнувати. Ми говорили про те, що Бог дарував нам простір в житті, і ми маємо пильнувати, щоб цей простір не став об'єктом егоцентричного життя, щоб не той простір, який дає нам сьогодні Господь, щоб він не дав нам можливість заспокоїтися і жити для себе. Хоча ми маємо цю можливість. Без проблем, сьогодні ніхто нас не змушує жити для Христа. Ви обираєте, як вести своє життя. Але також оця можливість для свободи, це якраз є можливість для поклоніння Богу. Великим прикладом для нас є свобода вибору, яку наділив Бог Адама і Єву. І часто спрашують, чому ж він те горизвісне дерево посадив посеред раю. Да. Відповідь дуже проста, відповідь одна. Для того, щоб люди поклонялися йому. Ми не можемо поклонятися Богу, якщо вибора іншого немає. Ми не можемо поклонитися Богу, якщо все те, що в нашому житті, спрямоване тільки на те, щоб поклонятися Богу. Тому поклоніння Богу – це свідомий вибір, коли ми відвертаємося від служіння ідолам і обираємо поклонятися Богу. Коли ми відмовляємося від того, що приємно для нас, покоряємося тому, що приємно Богу. Ось і є це об'єктом поклоніння. І тому, коли ми говоримо про останні дні, про загальну картину, це буде свідомий вибір. Це сьогоднішній наш свідомий вибір. І в нашому житті це також є відбиток. Сьогодні ми резюмуємо все те, що ми говорили про останні часи. Багато на яких моментах ми загострювали увагу, я сьогодні їх буду бігло говорити. Але сьогодні поговоримо про декілька картин, які, я думаю, важливо сьогодні звернути нам увагу. Щоб в нас була якась систематика, щоб ми зрозуміли буквально, що за чим для нас, що для нас сьогодні, як для церкви важливо. Сьогодні ми вже не говоримо просто на Євангелію від Марка. Сьогодні я хотів би більше те, що ми вже й говорили, десь повторюватися, але систематизувати для нас, що для нас потрібно сьогодні для церкви. Тому що є різні теорії, є різні підходи. Я хочу, щоб ми погодились десь і йшли в одну сторону в цьому. Але якщо хтось буде вважати щось інакше, це не є причина для спорів, це не є причина для розголосок. Якщо я сьогодні буду там говорити про підхід, там, наприклад, до тисячолітнього царства або до семилітньої скорботи, ви скажете, ні-ні-ні, я думаю зовсім по-інакшому, або я знаю братів, які думають по-інакшому, о, давайте воювати з ними, бо вони думають по-інакшому. Це не зовсім те, для чого ми тут зібралися. Я сьогодні хочу, щоб ми десь систематизували бачення Писання, як ми його розуміємо, щоб у нас була десь своя загальна картина. А потім, якщо є бажання подискутувати, звичайно, ми можемо це зробити, але наскільки це буде змістовно. Отже, декілька речей, про які ми будемо говорити, це
в загальні підходи взагалі до есхатології, тисячолітнє царство, підхоплення церкви і вічність. Буквально таких чотири моменти, на які ми звернемо увагу. Я думаю, що це для нас сьогодні буде особливо важливо. Отже, загальна картина. Є різні погляди взагалі на те, як розглядають пророцтва в Біблії. Є різні підходи, є різні теми, і люди по-різному сприймають взагалі пророцтва як такі. Книгу об'явлення Даниїла, 25 розділ, 24, 25 Матфія, 13 Марка, 21 Луки. Да, ці всі вірші, про які я вірю, що якщо ви уже четвертий тиждень, да, місяць ми з вами в цій темі, то я думаю, що десь уже ці у вас тексти писання на слуху. Даниїла 9, 11, об'явлення Матфія, Луки, Марка. Оці тексти вже десь у вас, вже десь є якась загальна картина. По-різному дивляться, є історичний погляд на, я буду без термінів, слухав одну проповідь, гарну, але там більше термінів, я не думаю, що для нас вони потрібні. Буквально є історичний погляд на те, що події, які описані в цих всіх книгах, про які ми говорили, есхатологічні події, це просто череда подій в житті церкви, це загальний опис, це не буде якийсь конкретно час, це взагалі історія церкви, одним словом. Бог хранить нас, пам'ятаєте, ми про це трошки вже говорили, що тисячолітнє царство буквально зараз відбувається, зараз це процес от після розп'яття Христа, після зруйнування храму, храм був зруйнований, і церква почала діяти, активно діяти, і Господь свою дію виконує через церкву, тому оце якраз життя церкви, це є тисячолітнє царство, і всі інші пророцтва, те, що відбувається в церкві, вона зустрічає ганіння, вона зустрічає супротив, тобто така просто історичний погляд на всі теми. Але тоді дуже багато моментів, які стають незрозумілими, взагалі, знаєте, сам навіть прихід Христа тоді, ну, незрозуміло. Навіть деякі люди відкидають прихід Христа як таковий, які притримуються цієї теорії, і деякі місця писання, конкретні, які в Біблії зустрічаються, вони кажуть, ну, це просто так, описовий характер. Інший підход – це те, що всі пророцтва, буквально всі пророцтва, виконалися в минулому, і вже вони для нас не актуальні. Один із аргументів ще цих людей, що книга об'явлення тоді написана до 70-го року, до зруйнування храму, всі ці події. Вони правильно розуміють події там 25-го розділу, кажуть, це для євреїв. Але для євреїв буквально осади Єрусалиму, знищення, Гедота, спустошення, це римський завойовник завойовує Єрусалим, знищує його, і от все. І потім Христос перемагає, все-таки церква діє, церква розвивається, і все це вже пройшло, на це нам звертати увагу не потрібно. Але книга об'явлення написана близько 90-го року, ми вже з вами про це говорили, я не буду повторюватися. І також те, чого ми притримуємося, розуміння того, що пророцтва, які написані в Священному Писанні, це ті пророцтва, які будуть описуватися в майбутньому. Я б ще трошки додав, взагалі, ми вже з вами говорили на початку, ідея пророцтв, ідея, як ми читаємо пророчі книги, як правильно читаємо пророчі книги, дуже часто те, що притаманно апокаліптичній літературі, тобто літературі, яка містить в собі пророцтва, дуже часто, пам'ятаєте, я цю фразу казав, уже, але ще ні. Оце найправильніше, коли ми правильно читаємо книгу пророцтв. Як пророцтва відбувалися? Ті самі пророцтва про Еммануїла, книга Ісаї. Буквально очікували Еммануїла, але очікували і в майбутньому. Розуміли, що це визволення із Вавилонського полону, але це в майбутньому визволення від Вавилону. Пам'ятаєте, ми минулого разу дивилися відео, цей ролик, про те, що це таке є символ Вавилон. Це символ правління цього світу. Матеріальний світ,
світ, який підкорений сатані. І він буде зруйнований. І тобто, коли ми говоримо про Вавилон, про знищення Вавилону, то да, з однієї сторони, Христос своєю жертвою, він переміг Вавилон. І ті, хто підкоряється Христу, вони мають силу не підкоритися Вавилону. І цією силою це є перемога, що світ перемогла, що? Віра ваша. Але ми знаємо, що ми підкорилися марноті. Так само, як творіння підкорилися марноті недобровільно. І очікуємо майбутнього визволення. Тобто, уже ми визволені, але очікуємо. Так само, як погляд на нашу святість. Ми уже святі, але ми станемо святими. Тобто ця ідея якраз те, як ми тлумачимо пророчі книги. І тобто, коли ми говоримо, наприклад, книга Матвія, 24-25 розділ, правильно його розуміти так. Ті події, які відносилися до 70-го року і попередніх подій, вони стали мікрокосмосом того, що трапиться в майбутньому в семилітній скорботі. І тоді все стає на свої місця. Тоді ми правильно розуміємо пророчу книгу. Так розуміємо ми, так розуміє більшість богословів, нашого братства, зокрема, і це найбільше логічне пояснення, яке не робить із писання чисто якусь, знаєте, казкову книгу. Ну, ще є один підхід до вивчення Біблії, алегоричний такий, називається він ідеалізм, коли говориться, що взагалі в писанні, ми навіть розглядати його не будемо, це ідеї, це не історії буквально, тобто така загальна ідея, що зло є в світі, і зло бореться з добром. Ну, це нонсенс, ну, це, в принципі, ну, нелогічно. Те, що ми будемо говорити, і мені б хотілося на що звернути нашу увагу, перше, це про тисячолітнє царство. Це час правління Христа, його царство. І ми бачимо в Писанні тільки один уривок, який конкретно говорить, що це 1000 років. Ну, і в загальному церква погоджується називати цей період тисячолітнє царство. Тисячолітнє царство. Знову ж таки, я хочу ще раз наголосити. Знаю багатьох дуже поважних братів, яких люблю, дорожу, знаю, які мають іншу теорію, поглядів на есхатологічні події, і ми коли спілкуємося з ними, ну, ми не ворогуємо. Знаєте, знаю особисто, не буду казати, хто, де, як, яким чином, у мене багато знайомих, тому є різні підходи. І це не є причиною ворогувати, це якраз є причиною глибше ще досліджувати Біблію. Це нормально. Один уривок, який говорить про тисячолітнє царство, об'явлення 20 розділ, давайте прочитаємо. Об'явлення 20 розділ. Ми десь трошки дійдемо до того і попробуємо тоді включити там пушку, подивитися події останнього часу. Я декілька слайдів приготував. Об'явлення 20 розділ з першого вірша. «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа і безодні, і кадани великі в своїй руці, і схопив він змія вужа стародавнього, що диявол він і сатана зв'язав його на 1000 років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. А потім він розв'язаний буде на короткий час, і бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса та за Слово Боже, які не вклонили звірині, ані образові її. І не прийняли знамена на чола свої та на руку свої, вони ожили і царствували з Христом 1000 років. А інші померли, не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. А це перше воскресіння. Блажений святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади. Але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Коли скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, вийде він зводити народи,
що вони на чотирьох краях землі Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їх як морський пісок. І вони вийшли на ширину землі, оточили табір святих, улюблене місто, і зійшов огонь з неба і пожер їх, а диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчате, де звіриний пророк неправдивий, і мучені вони будуть день і ніч на вічні віки. Саме адекватний, зрозумілий нам текст священного писання, який говорить взагалі про ці події. Вибачте. Тому, коли ми говоримо про події, які описані тут, говориться конкретно про ці тисячу років. Це опис часу, коли сатана буде скутий, і після цього часу буде випущений на малий час і вкинутий в озеро вогняне, а святі будуть правити. Тобто будуть ті люди, які залишаться святими, будуть ті люди, які прийдуть. І конкретно говориться час, коли Господь залишить людей на цій землі, тих, які прийдуть від великої скорботи, а інші будуть чекати. Тобто воскреснуть святі, ми говоримо за праведників Старого Завіту, які воскреснуть, далі, забігаючи наперед, Церква Христова також з Христом прийде. Це коли ми будемо говорити про підхоплення, ми будемо говорити про те, що церква вже буде з Христом, і тут всі сходяться на тим, що Христос прийде з церквою своєю для того, щоб правити на землі тисячу років. Христос прийде зі своєю церквою. І воскреснуть. Святі воскреснуть для того, щоб теж війти в це обітоване царство, а інші, будучи очікувати суда великого білого престола. Тобто інші, які знаходяться в пеклі, будуть чекати ще свого часу. Тобто такий буде час, будуть живі, будуть воскрешені люди, і будуть люди, які є церква. Цікаво. В нових тілах будуть правити з Христом. Але це буде час, який є виконанням обітниці ізраїльському народу. Є декілька подій на прихід Христа, на тисячолітнє царство. І дехто говорить, є теорія про те, що Ісус прийде після тисячолітнього царства для того, щоб судити світ. Він прийде після деякого спокою, після деякого періоду. Ми вже говорили за людей, які вірять, що зараз тисячолітнє царство, і тоді прийде Христос. Вони говорять, от зараз є такий спокій для церкви, коли церква бережена Духом Святим, вона збережена Христом, і тоді прийде Христос і встановить своє царство вічне вже. Я не хочу багато говорити по цьому питанню. Інший перекос. Тоді говориться, коли ми говоримо про тисячолітнє царство, ми говоримо, що це царство, коли Христові буде підвладно всі царства світу. Все буде зводитися в Єрусалим, і правління буде з Єрусалиму. Ці, коли люди говорять про те, що зараз тисячолітнє царство, більше наголошують на тому, що церква має проникати у всі структури, правити світом, сатана скований, тому ми його ганяємо, запрещаємо його бісів, духи, тому що все, Христос своєю смертю обеззброїв сатану в політичному змісті. Він абсолютно нічому не причетний в землі. Є люди, які взагалі заперечують тисячолітнє царство. Римокатолики, православна церква. Коли церква, вони говорять, що церква має отримати повну владу, Бог дав їй повноваження, сатана зв'язаний, і Євангеліє дано світу, Господь передав Євангеліє, і це зв'язує силу сатани. Царство Боже не описує всі сфери життя, тільки духовні. І Царство Боже, буквально, це є церква. Тобто тисячолітнього царства, як такового, не буде. От зараз є, живемо. Христос, воно дуже поєднано з тим, знаєте. І Христос уже сьогодні править через церкву. В що ми віримо?
Ми віримо в те, що Христос прийде для того, щоб поставити своє царство. Він прийде після часу великої скорботи і сам встановить царство у всіх сферах життя, не тільки духовно. Сатана буде закутий, як ми читали, на 1000 років, не зможе діяти серед народів. І ця позиція найбільш ранніх отців церкві. До речі, ми говорили з вами, коли говорили про юдеї, вони якраз так вірили. Що прийде Христос, він знищить противне правління, установить своє царство і буде царювати залізним жезлом. Він дасть всю владу ізраїльському народу, і це буде центр політичного і духовного життя всього світу. Але вони тільки одне неправильно розуміли, вони не зрозуміли час приходу, вони не зрозуміли час відвідин. Вони не зрозуміли, що Христос має прийти двічі, і що Бог має обітницю також для іншого стада, для єленів. Для нас, дорога церква, сьогодні оцей час. І тому ідея в тому, що Христос прийшов двічі, якраз відображає те, що ми повинні отримати спасіння. Час 1000 років в Писанні описується не як повна досконалість, тому що ми маємо тексти Писання, які описують, що гріх буде присутній в світі. Але грішники не зможуть грішити, тому що Христос буде здійснювати дуже суворе своє правління. Один із текстів, що буде столітній грішник помирати, як юноша. Гріх буде присутній, але розлаження, да, російською мовою, в світі цього не буде. Христос буде царювати залізним жезлом. З чого ми знаємо, що ще буде гріх присутній в світі, хоча не буде сатани, який буде спокушати, підштовхувати людей? Тому що після закінчення тисячолітнього царства написано, що сатана буде випущений на невеликий час і зберуться проти Христа звід усіх країв землі дуже багато народу. Ви знаєте, просто багато не забиваючи наші голови, в мене є одне питання. Ми іноді думаємо, що о, якщо в нас буде класний президент, от тоді ми будемо довольні. Це 20-й розділ об'явлення якраз нам говорить ні. Уявіть собі, буде Христос. Ні однієї війни, ні одного злочинства, ні одного вбивства. Він своїм словом буде карати тих, що тільки думає згрішити, на місці будуть умирати. Це буде шото. Це буде реально правління залізним жезлом. Це не буде, знаєте, ой, пожалуй, іноді Христа неправильно розумієш. Він такий, знаєте, ой, ну не треба робити погано. Ні, характер Христа не такий. Ми іноді, знаєте, десь надіємося, є люди, які, я не вірю, що це ми, є люди, які надіються догодити Богу своїми ділами тільки по тій причині, що вони Бога не знають. Тому що, ну, коли намагатися догодити Богу ділами, то не розумієш характер Бога, як він взагалі до маленького гріха відноситься. От в тисячолітньому царстві побачить Христа, от його в силі, там компромісу, невозможний компроміс. І люди будуть відкрятися. Десь буде послаблення, звичайно, тому що сатана саму пряму атаку не зможе нанести, але нашу гріховність нікуди не їдь. І ще одна із думок, яка дуже важлива для нас сьогодні, церква, коли ми говоримо, ну, лихий попутав. Або сьогодні там Діма каже, що Бог рішив зробити нас сьогодні як без пушки, так, забрати на сьогодні пушку. Кажуть, ні, сатана забрав. Друзі, сатана абсолютно нічого не може зробити без Бога. Бог дозволить, Бог руководить. Люби, в нього є своя думка, він знає, що, за чим, для чого робити. Ми просто довіряємося йому і говоримо, ти, Господи, Господь, а не ми. В чому ідея? В чому ідея тисячолітнього царства? Якраз ідея в тому, гріх буде присутній, хоча не буде сатани. Гріх буде... Чому? Тому що ми грішники не по вибору, друзі, не тому, що хтось нас змушує грішити. Ми обираємо гріх. Тому нам потрібний Спаситель. Ми просякнуті гріхом із свого нутра. Давид пише стосовно цього псалму, він говорить, що у гріху зачала мене мати моя.
Я грішник по самій своїй суті. Коли злилися молекули XY і X, вони злились воєдине, і це стався грішник. Грішник. Саме тому Христос мав народитися без участі чоловіка. Щоб в нього не було унаслідуваного гріха. Це велика, велика ідея, друзі. Тому там, коли зустрічаємо різні теорії, що там був там чоловік, все, друзі, це дуже небезпечно. Ми говорили про 61-ю книгу Ісаї, да, юдеї правильно все розуміли, крім того, що там оце є розділення. І ми б теж не зрозуміли, якби не повірили Ісусу Христу. Що між днем благоприємний і днем помсти є розрив. Христос закінчив фразу там, де в нас стоїть кома. І от зараз ми живемо після цієї коми. Багато наслідків гріха в тисячолітньому царстві будуть усунені, але досконалості не буде. Є негативні сторони цього вчення. Ми притримуємося цього вчення. Ми віримо, що тисячолітнє царство настане з моментом приходу Ісуса Христа на цю землю після семилітньої скорботи, для того, щоб буквально він буде правити на землі. Буквально це царство, яке є виконанням обітниці ізраїльському народу поставити насліддя із коліна Юдиного, який буде правити залізним жезлом, який установить порядок, який зробить Ізраїль центром поклоніння, це все буде. Але іноді, коли ми в це віримо, в нас є такий деякий песимізм по відношенню до світу. Ми не можемо впливати на світ, ми чекаємо Бога, і церква каже: Господи, прийди, а ми будемо сидіти, ми будемо ждати, коли Господь по нас прийде. Це неправильно, тому що є інші тексти, які написано: ви хто? Сіль для світу і сіль для землі і світло для світу. Світло для світу, сіль землі. Що це означає? Що ви маєте впливати. Тобто ви не маєте десь там крокувати, там, знаєте, безпорядок робить, тому що вас це не устраює. Но церква має реагувати на те, що відбувається в світі, і світ має реагувати на те, що відбувається в церкві. Це дуже важливо. Тобто церква не є царством Божим у всіх сферах життя, як думають православні, але це вісник його царства у всіх сферах його життя. Тобто ми не маємо бути у всьому, але маємо впливати на все. Маємо, де можемо, друзі, це важливо. Коли ми говоримо про ідею підхоплення церкви, восхищення, да, це називаємо, перший Солунянам, 4 розділ, 15 вірш. Перше Фісалонікійцям, якщо хтось десь путається в перекладах. Перше Солунянам, 4:15. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Коли Господь воскрешає віруючих, той же час він підхопить померлих. Перше, він воскрешає померлих в Господі, і разом з тим, в другу чергу, але в той же час, ті, хто живі, залишилися, вони підхоплюються в зустріч на хмарах. От що цікаво, коли ми говорили про прихід Господній на землю, ми говорили, що, і це часто путає, да? І буде як блискавка від сходу до заходу, її будуть бачити всі. Але коли ми говоримо про підхоплення, це буде трошки зовсім щось інше. Тому що, коли ми говоримо про другий прихід Христа на землю, ми кажемо, що це буде явно для всього світу. Підхоплення ж буде трошки інше. Тобто, церква буде підхоплена, тобто вона буде піднята на зустріч в хмарах із Господом. Це буде інша подія. Другий прихід Христа, там, де написано, він буде у царственній величі спускатися на білому коні, а одіж його окрашена кров'ю,
і разом із них безліч святих. Оце вже другий прихід Христа на землю, оце блискавка від сходу до заходу, оце церква Христова, яка в славі іде разом з Богом. Це велична подія. Коли це відбудеться? Також є різні теорії, три різних теорії, особливо частіше, які зустрічаються. Перші говорять про те, що це все відбудеться підхоплення церкви, зустріч з церкви з Христом на хмарі. Перші говорять, що це буде після великої скорботи. Церква повинна настрадатися, церкву треба очистити, і говорять, що суд починається з Дому Божого, ну, хоча там не про це говориться, да? І говориться, от церква повинна пройти очистку. Церква повинна серйозну очистку пройти, поэтому от проходить семилітня скорбота, потім піднімається. Взагалі, раніше ми вже говорили про це, ми на це звертали достатню увагу, скільки текстів писання ми проводили, про те, що церква не наслідує суд, не наслідує гнів. Ми говорили вже про це, я просто повторюю. Про те, що ми не призначені для гнів. Це сама найбільша розбіжність, яка, в принципі, ну, тоді не зрозуміло, що це таке збережене від гніву. Тому що у всіх текстах писання 7 років означають якраз день гніву. Коли Бог виливає суди на народи. Коли Господь робить свою роботу із своїм народом. Оце та 70-та седмиця, про яку ми говорили минулого разу, дуже так подробно говорили. Тому це не та теорія. Ми не під гнівом. І також Христос говорив про те, що ніхто не знає дня і часу, коли прийде Він. Але коли ми б говорили, що ну, після скорботи, тоді б вся церква сказала, та, ну, в Писанні написано 7 років, да, 3,5 роки, ну, там плюс-мінус, ми можемо вже знати, угадати, але написано, що не буде знати. Тому це не про цей час говориться, а про час якраз підхоплення церкви. Минулого разу про це говорили, не буду багато на це звертати увагу за браком часу. Інші говорять, що якраз посередині великої скорботи, і багато є і баптистів, якраз говорять, що Христос прийде за своєю церквою якраз посередині великої скорботи. Чому? Тому що вони правильно розуміють, що церква не має переживати Божий гнів, а якраз 3,5 роки інші якраз будуть насищені, коли сатана видасть себе за того, ким він є, він поставить жертвенника в храмі, євреї зрозуміють, що це сатана, і вони не поклоняться йому, він почне гнати їх, і тоді почнеться велика скорбота. З однієї сторони правильно, з другої сторони, в Біблії не написано, що 3,5 роки скорботи. День гніву, якраз час помсти, це 7 років. Ми вже про це знову говорили, але для того, щоб це в нас було згруповано. Даниїл, 9 розділ, описує всі 7 років як період скорботи. І основна теорія, по якій ми говоримо, про те, що, як ми бачимо в Біблії, що підхоплення церкви буде до початку скорботи. 6 розділ книги Об'явлення, він говорить, ось прийшов день гніву Божого. Говорячи про самий початок великої скорботи, яка взагалі проходить. Період скорботи, це робота Бога з Ізраїлем. І чому? Ми говоримо, що в кінці цієї роботи весь Ізраїль спасеться. Ми говоримо, що там будуть 144 тисячі вибраних свідків його. Хто це такі? З 12 колін по 12 тисяч. Ну, є різні теорії, які там натягують. Ну, коліна мається на увазі. Коліна єврейські, 12 колін по 12 тисяч. Ну, дуже просто. Не треба говорити про те, чого не каже Біблія, або говорити алегорію там, де, ну, просто береш і читаєш. Просто береш і читаєш. Євреї також не шукали алегорії в цих числах. Даніїла, 9 розділ, давайте все-таки ще раз прочитаємо його, звернемо увагу. Даніїла, 9 розділ, 24-го вірша. 9, з 24-го, правильно?
З 24-го вірша. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки перест буде докінчений, міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована, і правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, щоб помазати святей святих. Та знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїль і збудувати Єрусалим аж до владики Месії, 7 тижнів та 62 тижні, 69. І вернеться народ, і відбудований буде Майдан, вулиця буде за тяжкого часу. І по тих 62 тижнях буде погублених Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святину знищить народ володаря, що прийде, а кінець його уповіддя. Аж до кінця буде війна, гострі спустошення, і він зміцнить заповіта для багатьох на один тиждень, аж до кінця. Зміцнить заповіти для багатьох за один тиждень, а за пів тижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде година спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя. Тобто, по 69 тижнях, років тижнях, ну, сідьмі це в російському написано, да, щоб не путались, в українському роки тижні, тобто періоди по 7 років, це зрозуміло. Буде переданий Христос. Цар Артаксеркс видав повеління. Читаємо книга Неємія, Єздра. Цар Артаксеркс проголошує рішення про відбудування Єрусалиму. Це 483 рік до Різдва Христова. 483 рік. І 32 рік Христос розп'ятий. І залишається ще один період в 7 років. І оце якраз той період, що зробив Христос, 61 розділ Ісаї, він якраз так і читає, з розривом. З цим розривом, в якому сьогодні ми живемо, друзі. Що відбудеться? Знищений буде храм. 70-й рік, римськими воїнами, знищений храм. Потім зміцнить заповіт. Хтось каже, і тут Бог зміцнить заповіт для Ізраїля. Хтось каже, і правитель, римлянин, той, хто зруйнував, той і відбудує. Ну, в українській Біблії, там, де він відбудує, там з великої букви, в деяких Бібліях з маленької букви, ну, букви ставили люди. По контексту ми дуже не можемо сказати, але і байдуже. Тому що ми знаємо конкретно, що це буде відбуватися. Тобто, по Божій волі, ідеаліст, який колись зруйнував римлянин, да? Римський полководець, імперія, яка зруйнувала храм, вона відбудує. Якраз події семилітньої скорботи починаються з збудування храму. І на половині року тижня, 3,5 роки, припиниться і прийде година спустошення. Тобто через 3,5 роки після відбудування храму, той, хто будував його, припинить. Хто припинить? Тому що, як ми знаємо вже з книги Об'явлення, Антихрист скаже, тепер поклоніться мені. Євреї 3,5 роки будуть казати, все, Месія наш прийшов, все ідеально, він же зробить мир у всьому світі, він буде панувати. О, це той, хто панує залізним жезлом. Оце наш цар, це наш правитель. Поки він не поставить в храмі свого ідола чи себе, ми точно не знаємо як. Але прийде Гедота спустошення. Макавейські війни, це незадовго до приходу Ісуса Христа, якраз з цим і боролися, коли Антіох Епіфан говорить, він приніс свиню в Єрусалимському храмі, і вони говорили, о, це Гедота спустошення. Потім говорили, ні, 70-й рік Гедота спустошення, коли був зруйнований храм. І ми знаємо, що тоді, в майбутньому це справдиться. Коли прийде масштабне Гедота спустошення з масштабами абсолютного. І коли ми розуміємо правильно, повертаємося назад, коли ми правильно розуміємо пророчі книги, в нас завертушки не починаються. Ми кажемо, звичайно, Бог розвиває історію по спіралі.
І дуже часто події схожі один на одну тільки для того, щоб людей попередити. Друзі, це відбудеться. В світі ви будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ, каже Христос. І це я вам розповів, щоб мали мир у собі, страждання зазнайте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Деякі люди цитують цей вірш і кажуть, от бачиш, церква повинна перейти страждання. Ну, тут не про це нам пишеться. Тут пишеться за страждання кожного віруючого, який пов'язаний з тим, щоб помирати для себе, жити для Бога. Про те, що світ не приймає, але не про скорботу, не про суд. Ми не будемо страдати від гніву Бога, але ми будемо страдати від обставин. 1 Солунянам 5.9. Бо Бог не призначив нас на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Ми вже всі ці тексти писання розглядали. І об'явлення 3.10 ми з вами просматривали, ще хай і в цьому контексті ми ще раз прозвучить. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Я збережу, буквально дуже прямо написано. Також 2 Солунянам, 2 розділ, з першого вірша. Благаємо ж ми, браття, вас, щодо приходу Господа Ісуса Христа нашого і згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через дух, ані через слово, ані через листа, що ніби від нас, що ніби настав вже день Господній. Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо день той не настане, аж перше не прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він засяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Конкретно написано, що буде робити Антихрист. Чи ви не пам'ятаєте, як я, як ще в вас живши, я вам про це говорив? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає, тепер буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. Тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом у своїх і знищить з'явлення приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками, з неправдивими чудами, з усякою обманою і неправди між ними, між тими, хто гине, знову ж таки, між тими, хто гине. Бо любов і правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Між ким будуть ці ознаки, між ким буде пір'я своє розпускати сатана. Між тим, хто не прийняли любові Ісуса, щоб спастися. За це їм пошле Бог дію омани, щоб неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не повірив у правду, але полюбив неправду. А ми завжди повинні дякувати Богу за вас, улюблені Господом, браття, що вибрав вас Бог спочатку на спасіння освяченням духом та вірою в правду. До чого покликав він нас через Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте і тримайтесь передань, які ви навчились, чи то словом нашим, чи посланням. Сам же Господь Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію. Нехай Він ваші серця потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому ділі та доброму слові. Коли, каже, ви думаєте про останні часи, ви повинні зробити так. Саме для того, каже, я вас спас, щоб ви не очікували страждання. Тому Христос нас визволить до страждань. Буквально коротко. І останнє, про що ми маємо говорити, це наше вічне положення. З цим може бути багато дискутів, але просто я процитую, поговоримо. Після тисячолітнього царства сатана буде відпущений, щоб іти проти Христа. Він багатьох спокусить, і люди підуть проти правління Бога. Але Господь їх переможе словом уст, вони будуть спалені, знищені, так произведе останній суд над непокірними людьми. І всі, чиї імена не записані в книзі життя, будуть вкинені до озера Огняного. Я буду казати Огняного, якраз дві букви, да? Щоб нам було ОО. Ось ОО буде тому, хто не повірив. Пекло реальне. Це вічний стан. Писання описує, що це зовнішня темрява, де черв'як не помирає і не гасне вогонь.
Тобто різними словами описана вічність страждання без Бога, але говориться одним словом, говориться, що це вічність. Натомість деякі вчення є про те, що ад не вічний, тому що Бог є вічна любов. Бог як вічна любов, так і огонь поїдаючий. Бог не може бути несправедливим і вічно бути в радості з спасеними і не вічно карати. Тобто це його слово, він правдивий, він незмінний, він стабільний. Тому слава вічна і вогонь вічний. Озеро Вогняне – це остання інстанція, в якій вкинути смерть. Тобто, давайте буквально в двох словах. Тобто це інше місце, чим те, що сьогодні описується ад, пекло. Тому що ад віддасть своїх мертвих, які будуть вкинуті в озеро Вогняне після суда Великого Білого Престолу. Такі декілька зауважень, які, можливо, будуть цікаві, особисто мені цікаво, чим відрізняється взагалі ад від озера Огняного, тому що він, озеро Огняне буде після суда. Часто ми говоримо, а яка участь, що невже людина, яка ніколи не вірила в Ісуса Христа і була добра людина, і Гітлера, там, Сталіна, одна і та сама. Я вірю в те, що в аду вона одинакова, в озері Огняному – ні. Тому що озеро Огняне – це після суда. А ад – це, як знаєте, зараз комната предварительного заключення, КПЗ. Це місце, де людина чекає вироку. Це де душі чекають вироку, це де вони мучаться, страдають, але це ще не все. І саме тому має відбутися суд у Великого Білого Престола, де праведний Бог не може наказати тих і інших одинаково. Прямо немає цього в Біблії, але це я підрозуміваю після того, що все ж таки буде суд над мертвими, над тими, яких ад дасть. Якщо б не було різниці, то з аду вони прийшли б в озеро Огняне або зразу б ішли в озеро Огняне. Але буде ця градація, тим більше, що написано, що саме перше озеро Огняне – це місце для кого? Для диявола і для демонів. І те, що чекає віруючих. Конкретно написано, а віруючий на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. А коли ми говоримо за суд над віруючими, це краще говорити 1 Коринтянам 3 розділ, де говориться судилище Христово, де кожен із людей отримує відповідну нагороду свого життя. Або ж не отримує нагороду. Але там вже не питання спасіння, бо там говориться, а хто на цій, ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Христос. І хто на цій основі будує, є різні будови, є різні люди, є різні амбіції. Ми можемо будувати на слові Христа, можемо на своїх амбіціях, але якщо ми у Христі, ми спасені люди. Але нагороди – це вже інше. І тому, що чекає нас, це нове небо і нова земля. Нова земля і нове небо. Тут найбільше дискусій, напевно, є, тому що нам страшно, бо ідея, яку пропагують лжесвідки Єгови, або, правильніше сказати, свідки сторожової башні, вони говорять про те, що наше жительство на землі, Бог обновить землю, і ми будемо жити, і тому баптісти повинні вірити не так, як вірять свідки Єгови. І часто теорія про нове небо і нову землю якраз контраргумент свідкам, а не аргумент із Біблії. Я не хочу наполягати на унікальності, або змусити вас думати, що це не якась окрема планета буде, а це ця планета. Тим не менш, буквально декілька думок про нове небо і нову землю. Питання нової часто подають як абсолютно нове. І, недавно з однією людиною з нашої церкви говорив, каже, що? Каже, ні, тільки нове, абсолютно. Чого кажу? Бо сторожова башня думає по-другому. Буквально декілька місць священного писання, запишіть собі, подумайте про них вдома. Ісаїя 65 розділ, 17-25.
Римлянам 8 розділ 21-23 і 1 Коринтянам 15-35-37. Запишіть ці тексти. Ісаїя 65-17-25. Ісаїя 65 розділ, 17-25 вірші. Римлянам 8, 21-23. І 1 Коринтянам 15-35-37. Буквально все те, що говориться, ось створю все нове, Христос говорить, створю нове, і Бог оновить наші смертні тіла. Це один і той самий контекст. А коли Бог оновить наші смертельні тіла, скажіть, ми будемо іншими особистостями, чи станемося самі собою? Але ми будемо такі самі, чи інші? Інші. Ми, помирає тіло фізичне, встає тіло духовне. Так само і наша земля, і всі діла на ній згорять, помирає тіло фізичне, остає тіло духовне. Який облік матиме земля, ми не знаємо, але цікаво, що не тільки нова земля, а й нове небо. Що мається на увазі? Ми будемо мати духовний прояв того, що фізично зараз матимемо. Земля буде впізнаваєма, але зовсім інша. Як мінімум, моря не буде, ми це знаємо. І як мінімум фізичних меж не буде. Також ми це знаємо. Бо тіло духовне, земля духовна. Як це буде? Я не знаю. Але нове слово, яке «я творю все нове», грецьке, єврит, використовується і в Старому, і в Новому Завіті, це не абсолютне нове, а відновлене іншої структури. Тобто це те, що сказано про наше тіло. Я буду Андрієм, ви будете узнавати Андрія, але сказати, що це такий Андрій, як це зараз, грішник, да, із вадами, там, із вадами фізичними, духовними, там, іншими, це буде зовсім інший Андрій. Але це буде Андрій. Це буде земля і небо, тобто космос, планета, галактика, не знаю, як ви це назвете, ми цього не знаємо, але це буде... Вся система координат, але зовсім інша матерія. Ми не будемо належати матерії. Це буде духовна. Хто знає різницю між духовною і матерією? Да? Осязаємо, не осязаємо, оце ті віші. Хоча до нас можна буде торкнутися, да? Подібно славно його тілу. До Ісуса торкалися, він кушав, наше тіло буде подобно образно славному його тілу. І ми знаємо, що нове небо і нова земля з центром буде Єрусалим, храм, але зовсім інша структура. Сонця не буде. Буде слава Господня освічувати. Це буде зовсім інша координація, але обновлена ця. Якось ми будемо дізнаватися про це. Тому просто кардинально сказати, це буде щось друге. Ми не маємо права. Це згідно того, що ми знаємо із Біблії. Знаю, що затягую. Друзі, хочу закінчити вже сьогодні цю тему, щоб не піднімати. Буквально все. Попробую зараз. Ану, Дім, попробуй. Єсть. Все, поняв. Да. Дітки поставили батарейки трошки другої сторони. І от зараз буквально, якщо нам дасть техніка, ми подивимося на декілька слайдів, які говорять про те, про що ми читали. І так, буквально в двох словах, буквально коротко. Ми говоримо про 77 Даниїла. Ми говоримо оця 7,62, це буквально 173 880 днів. Єврейський календар нараховує 360 днів у році. Тому що ми іноді по своєму календарю вважаємо, у нас 365, і в нас не виходять числа. 360 днів в єврейському році. 7 помножити на 7, додати 62 помножити на 7, дорівнює 483 роки. Царство – це... Артаксеркс видає 5 травня 444 року до Різдва Христового. Це 20-й рік правління Артаксеркса. Неємії 2.1. 29
29 травня, марта, березня, 5 березня він видає указ 444 року до Різдва Христового, перший склад, да? А потім 29 травня, березня, вибачте, 33 року торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Математика, да? Ми успіли це. Ви успіли це побачити? Да. Потім, що ми бачимо? Буквально ця сама шкала, але 70-та седміця. Буквально з погляду на седміця. 7 седміць, 49 років. Що буде? Відновлення Єрусалиму. Потім, за 7 років, Неємія будує, за 49 років, Неємія відбудовує храм. Стіни зовнішні. 49 років. Плюс 62, це 434 роки. Преступлення покрито, гріхи запечатані, беззаконня заглажене. Чого? Є погляд на Ісуса Христа. Що Він зробив? Закрив преступлення, Він простив гріхи, Він омив нас своєю кров'ю. І 70-та седмиця, це по Даніла 9 главі ми слідуємо. Правда вічна приведена, видіння пророк запечатане, святих помазаний. І, попробуємо, може, ще один раз у нас вийде, саму останню тоді картиночку зараз поставте. Там, якщо, там виключить і включить, воно вийде, або там, я поняв вже як... Да. Буквально обзор подій, які ми пережили, які переживаємо, ідея. Я зроблю це, якщо хтось дивитиметься, ми зробимо це в Фейсбуці, там, в Ютубі, щоб можна було побачити ці картини. Да? Що ми бачимо? Якраз оцей період церкви, він що розділяє? Після того, як Христос вознісся на небо, наділив силою Духа Святого церкву, називається період церкви. Це період між 69-ю седмицею і 70-ю седмицею. Період церкви. Чим він кульмінується? Кульмінація його. Христос підхоплює на небо церкву. Христос підхоплює на небо, це не є другим приходом Христа, він якраз буде зображений у нас на хмарах. Судилище Христово. Дивіться, судилище Христово, да, зверху, брах Агнця і друге пришестя Христа. Тут на землі семилітня скорбота. Після семилітньої скорботи воскресіння старозавітніх святих і тих, хто померли в Христі, і тих, які померли за свідоцтво Христа під час семилітньої скорботи. Вони воскресають. Вони живуть на цій. Потім другий прихід Ісуса Христа і суд. Оцей короткочасний, це не суд у Великого Білого Престола, на якому відбувається після нього тисячолітнє царство і суд у Великого Білого Престола. Буквально це, ви зможете тоді подивитися, на те, про що ми сьогодні говорили. От буквально це такий обзор цих подій. Що нам з того? На чому я хочу закінчити? Що нам з того, друзі? Не спішіть переживати. Наша задача, апостол Павло це в Солунянам говорить дуже чітко, друзі,